Дивіться, це неймовірно така от сфера. Я вже казав, що я думаю, що так, ну, ще ви починали ще реставрацію сімейну. Давайте подякуємо. І по 10 років встановлені в нашій реставраційній місцеві спільно з Анатолієм Івановичем. Я так думаю, що це, ну, сімейний подвиг. Ну, ми жалкуємо, що зараз Олена не в музеї працює, але я так думаю, що...